працювати на школу, аби заробити на таку автівку, на якій виїздити. Скажіть, будь ласка, як ви заробили на автівку, на якій ви їздите на роботу? Як ціла контора? Скажіть, будь ласка, ви в СБУ працюєте? Ні. Ні? То ви в СБУ працюєте? Ні. Ні? Ні? А якщо не секрет, де працюєте? Я йду фотографію зробити. Радіо «Свобода», програма «Схеми». Можна вам одне питання поставити? От ми знімали, знаємо, що ви щодня приїжджаєте на роботу в СБУ. А? Щось ви плюсуєте. Просто випадковість? Ну, так. Слухайте, що ви хочете від мене? Ну, хочемо дізнатися, скільки потрібно працювати в СБУ, аби придбати таку автівку. Я не знаю. Серед героїв нашого сюжету, яких ми знімали біля вашого управління, ви корупціонерів не знайшли. Серед героїв вашого сюжету ми не знайшли.